Матч Маріуполь-Динамо відбувся вихідними на Донеччині. Нагадаю, попередньо гри не було, бо київська команда відмовилася приїжджати до Маріуполя через відсутність гарантій безпеки. Тоді їм Федерація футболу зарахувала технічну поразку 3-0. «Динамо» подало апеляцію до спортивного арбітражного суду у Лозанні та програло справу. Київські футболісти таки зустрілися з маріупольськими у приморському місті 1 квітня. На цю гру прибув президент України Петро Порошенко та президент Федерації футболу України Андрій Павелко. Окрім перемоги динамівців, вболівальникам гра запам'яталася сутичкою ультрас з копами. Хронологію подій відстежувала Інна Леванська. 17:00. Перед стадіоном імені Володимира Бойка натовп вболівальників. Місцеві прийшли підтримати маріупольських футболістів. За кого вболіваєте? За Маріуполь. За Маріуполь, звісно. Ожидаю, як цікаву гру, багато боротьби, головне, щоб, ну, суддівство було більш-менш лояльне. Щоб не испортило матч. Маріуполь виграє, звісно, що він заробить 3 очка, що в наступному році пройде в Лігу Європи і у нього все вийде там. А дехто вболіває за київське «Динамо». Задля гри ось цей чоловік приїхав з Нікополя. Від гри, звичайно, очікуємо перемоги, впевненої перемоги київлян. Адже сюди вболівальники приїхали побачити саме перемогу своєї команди, тому що їхали всі з усіх куточків України не для того, аби дивитися ганебну гру. Вболіваємо за «Динамо». Що очікуєте? Очікуємо гарної гри та перемоги клубу. З дитинства болію за «Динамо» Київ, да, тому хочу попасти сьогодні на фан-сектор. Футбольний матч між командами «Маріуполь» та «Київ-Динамо» вже розпочався. На трибунах зібралося близько 10 тисяч фанатів. Всі вони в чудовому настрої, але знімати сам матч дозволено тільки телеканалу «Футбол-1». Тому ми чекаємо результатів. Другий тайм – 65-та хвилина. Динамовець Шапаренко виводить свою команду вперед. Рахунок 2-1. Одразу після цього фанати «Динамо» кидають на трибуни петарди та димові шашки. Правоохоронці тих виводять за межі стадіону. Вболівальники «Утрас» закидають копів та їхню автівку камінням. Ті відповідають ногами та кийками. Внаслідок сутички постраждали 9 поліцейських, з яких 7 – це співробітники поліції із Запорізької області, які несли службу у якості доданих сил, один співробітник управління патрульної поліції, а також слідчий центрального відділу поліції. Що стосується тілесних ушкоджень, спричинених поліцейським, то вони виявилися нетяжкими, їм було надано медичну допомогу і наразі відпущено додому. Матч української прем'єр-ліги між футбольними клубами «Маріуполь» та «Динамо» Київ завершився з рахунком 2-3 на користь гостей. Неплохой футбол показували, проиграли обидно. По первому тайму нам игра давалась, и мы по первому тайму должны были побеждать, но в начале второго тайма нелепые голы пропустили и проиграли из-за этого матча. Первый тайм такое ощущение, что как в автобусе находились, не было ни движения, ни агрессии. Но я говорю, что достаточно... Недостаточно, очень хорошо вошел Шапаренко и голевую передачу сделал и забил прекрасный гол. Так что здесь такого накачки перед такой игрой, да, не нужно было греть. Ребята сами понимали, что эту игру нужно вырывать. Сегодня игра показала, что это были на поле две равные команды. И ни одна, ни вторая команда не отсиживалась в обороне. Да, были ошибки, но в целом я думаю, что матч удался и должен был понравиться зрителям. Где там более закономерно, наверное, был бы счет ничейный, но в футболе так бывает. То, что мы заставили «Динамо» Киев отбиваться в последние минуты, я думаю, это все обратили внимание. Поразка футбольного клубу «Маріуполь» залишила команду на останньому місці першої шістки. «Динамо» так само посідає другу сходинку. Інна Леванська, Олександр Сушко, «Події».